Зрозумійте, що ви зустрічаєтесь з людьми, які так само, як колись і ви нічого не знали і були мертвими. Або часто ви зустрічаєтеся з людьми, які мають свою якусь релігію, яка називається, яку вони називають християнством, додаючи свою деномінацію туди. Господи. А ти люби. І ця любов. Чуєте, інші, побачивши це, увірують, що Бог прислав Ісуса Христа сюди на землю, щоб, вас спасти, щоб їх спасти. Іншого шляху нема, так написано. Проповідуйте Слово, це наступне воля Божа. Проповідуйте те, що знаєте, але нехай воно буде мало, нехай хай воно лягає на Євангелію, хай воно лягає на Слово Боже. Проповідуйте про Христа розп'ятого. Саме це приведе людей до того, що вони увірують. Розкажіть людям, за що вмирав Христос і яка воля отця Небесна. Ось про що Бог хоче, щоб ми робили. І там все дуже просто. Він просто сказав, ідіть. Якщо він сказав, ідіть, і Його воля, то ідіть. Алілуя. Щодо перемоги над гріхом, це перемога над Сатаною. Ти можеш перемагати діла дьявола. Ти можеш дьявола перемогти в своєму житті. Це гріх. Як ти можеш перемогти? Господь забезпечує, каже Ісус іменем моїм, іменем Ісуса Христа. Буде тобі виганяти. Так скористайтеся, це є Його воля. О, Алілуя. Проповідь в силі. Що таке проповідь в силі, Господи? Та да коли проповідь в силі, тоді і дія Божа робиться. Тоді людина йде і вона зціляється після проповіді. Ми бачимо такі проповіді. Знаєте, де найяскравіше це було проявлено в Кетрін Кульман. Вона ходила, славила Бога, вона поклонялась Духу Святому, вона виглядала як якась не до кінця розумна жінка, яка просто плила по тій сцені і казала, Господь, слава тобі, Дух Святий. Халилуя! я, Я чекаю твоїх чудес. Явися тут, Алілуя! Нехай встануть ці криві, нехай зараз знищиться всяка хвороба шкіри, Алілуя!» Вона говорила, Дух Святий діяв. Вона ні руки не клала, нічого. Ви подивіться, в неї в служінні цього не було. Я вірю, що в десь в якихось моментах, коли вона могла класти руки, вона клала, ну коли така толпа збиралася людей велика, які займали місце, щоб в п'ятій годині ранку зайти. Туди вчасно сісти. І там була така тиша, що муха не пролетіла. Чому? Та вони чекали присутності Божої, що Бог буде діяти. А не теревенили, сиділи, бо зібрались три подружки, давно не бачилися. Зустріньтеся на каві. І говоріть, про що ви говорите? Ви, заважаючи комусь, заважаєте в першу чергу собі, але ще одне, ви заважаєте іншим, то я кажу, дуже просто робиться. Закрий рот. Ось твоє слово, і це буде в волі Божій. І вона казала: не зневажайте Духа Святого, не того, що в вас, а того, що в мені. Тому що мені сьогодні приходиться про це говорити. Чи я хочу про це говорити? Ні. Ну я вірю, що Дух Святий хоче про це говорити. Для чого? Щоб ми навчилися нарешті, що Дух Святий тут. Його сила присутність тут. І він буде діяти тут. І якщо ми зустрілись, то воля Божа буде виконуватися тут. Тому що я сторонник волі Божої, тому що ви сторонники Божої волі. І тому що багато з вас вже почали виконувати волю Божу. Ісус. Овся лікантурі. Щодо навчання. Воля Божа, Ідіть і навчіть народи. Чого ти можеш навчити? Знаєте, в більшості ці люди, які отак от себе ведуть, це гординя. І це протест. Але протестують вони не проти нашого служіння, вони протестують проти Господа Ісуса. Все дуже просто. Гординю, поклади її на алтар. Нехай вона буде спалена Духом Святим, цим вогнем. Жертва жива, Господи. А щодо розширення Царства Божого, ідіть і скажіть, царство Боже тут, на землі, воно є. І явіть Царство Боже. Як явити благодатью? Не ви явите, а благодать, яка в вас. Чуєте? І вона є у вас. Розширюйте ці можливості, розширюйте волю Божу. Алілуя. І якщо хтось не знає, як це робити, і ви скажете людям, і вони вас більше чи менше послухають. А можливо, хтось нас побачить. Приходьте на християнські зустрічі. І ви тут побачите все, що робить Господь. Ви побачите, як Він звільняє, як Він зціляє. Як люди каються, і ніхто їх не штовхає, тут заборонено підштовхувати когось. Дух Святий це робить. І ви побачите, як звершується воля Божа в нашому житті. І вчора ми побачили і чули, хто був вчора. Мені шкода, що не можете кожен раз прийти, але ну, є якісь обставини, але вчора було надзвичайне свідоцтво, про що ми вже говорили. Ми говорили про те, якщо ти проростеш в тому, що Христос в тобі, то хто б тебе не проклинав? Небезпека в тому, що ця людина проклинає себе. І ти це прекрасно знаєш. Тому не бійся. А відразу возьми владу над цим. І якщо ти чуєш ці прокльони, скажи: Я розрушаю ці прокльони іменем Ісуса Христа. І амінь. І не буде цього. Не треба казати цій людині, що вони підуть на тебе. Він сам відчує. Бог є суддя праведний. І він зараз буде діяти. Він не буде відкладати. І ми чули, що відбулося. Той, хто проклинав, в нього горіла голова. Знаєте чому? Тому що правильно молилася Наталя. А вона молилася як? Господи, прости, бо не знає, що творить. Благослови його, щоб і він покаявся. І прокляття вернулося на нього. І він коли це відчув, слава Богу, що він зробив цей крок. Наталка так дзвонила мені, і ми з нею молилися разом. І ми ще раз проголосили, що все, що він сказав, йде на нього. Чому? У нас є захист, у нас є щит і меч, у нас є шолом спасіння, у нас є праведність, яку ми одягнулися. У нас є Івангелія, в якій ми стоїмо. Хто проти нас, якщо Бог з нами? І я тому застерігаю часто людей. Будьте обережні, коли бачите дітей Божих, коли бачите, що навколо них діються вже чудеса і знамена. А хто не знає, то тего теж застерігаю. Будьте обережні зі Словом. Чи не ви говорите прокляття в своє життя? О Ісус, отак діється Слово Боже. Отак Його воля діється.